Друзі, ми ночували на надзвичайно чудовому місці, от, коло річки. Хочу сказати, що тут просто неймовірно. Була дуже тепла ніч, теплий ранок, а зараз нам попереду 2 кілометри набору висоти. Попереду гори, але так виглядає досить нереально, тому як на обкладинці. Дорога дуже гарна. Бачите, скільки лісів, ліси, гори, озера. Дуже круто. От, ми вже приїхали більше ніж 500 кілометрів і добралися до такого чудового міста, яке називається Верон. Доїхали ми до місця, де будемо ночувати. Це оцей прекрасний будиночок. Класно. Дуже прикольно лежати на такому м'ягенькому ліжку. Через те, що попередні ночі ми всі ночували в палаці. О, а тепер буду спати на такому м'якому матрасі. Значить, гарно висплюся і завтра буду гарно крутити педаль.